програму у виконанні заслуженої артистки України Тетяни Орлової прозвучав музичний твір композитора Фелікса Мендельсона «Прелюдія до мажору». Оплески Тетяні Орлової. Доброго дня, шановні добродії! Сердечно вітаємо вас в цій ошатній залі. Зичимо вам щастя і долі, жити завжди в шані людській та любові. Хай в ваших очах сум не ховається, завжди сонечко ясне посміхається з роси і Вадима. За доброю традицією, в Україні вже декілька років, у другу неділю листопада, відзначають День молитви за сил. Цей день особливий, тому що представники різних християнських конфесій об'єднаються в молитві заради кращого життя сирі. Нашою метою є привернення уваги громадськості до однієї з найболішніших проблем нашого суспільства – до дітей, позбавлених батьківської турботи і сімейного затишку. Кожен, хто щиро просить Бога влаштувати життя сироти, вже відкриває свій розум їм на зустріч. Звернімося до Бога з молитвами за усіх сирів, дітей, які чекають на родину, за батьків, які усиновили маля, взяли дитину під опіку, створили прийомну сім'ю, за людей, які приймають сирів і виховують їх у своїх сім'ях. Сьогодні на нашому зібранні присутні члени Білоцерківської ради церков. Дозвольте назвати, хто сьогодні в нашому залі. Отець Микола Попайнич, Українська православна церква, Київський патріархат. Отець Валерій, Українська православна церква. Павло Вікторович Марчук, пастор церкви Євангельських християн-баптистів. Отець Євгеній, греко-католицька парафія Блаженної княгині Ольги. Отець Ігор, греко-католицька парафія Литва Христового. Микола Степанович Наламаха, епіскоп Київської області та пастор Української християнської Євангельської церкви «Джерело життя». Сергій Васильович Лазаренко, Сергій Васильович Лазаренко, церква євангельських християн-баптистів Київського Євангелія. Гафоненко Володимир Федорович, регіональний пастор Української місіонерської церкви християн віри Євангельської. Також представники Римо-католицької парафії. Кучерук Михайло Михайлович, пастор церкви християн Євангельської п'ятидесятниці. Отець Сергій, Українська автокефальна православна церква. До мікрофона запрошується отець Микола Гопайнич, Українська православна церква Київського патріархату. Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, всечесні отці, дорогі брати і сестри, буває мить в житті кожної людини, але найстрашніше, коли ця мить настає в житті малої дитини, коли знаходишся неначе в темній кімнаті, де немає жодного сонячного промінчика, коли тебе ніхто не чує, коли, здається, ти нікому вже не потрібний, коли тобі не цікаво жити, коли, здається, закінчилося твоє земне життя в такому юному віці, коли ти ще не почав жити. І тоді, крізь цю темноту, крізь це забуття, ти чуєш теплий і ніжний голос, ти бачиш те яскраве світло, ти чуєш дотик Божої благодаті, того, хто тебе ніколи не забув і не забуде. Того, хто тебе ніколи не підведе в житті, хто завжди буде поруч із тобою, хто допоможе тобі піднятися
з будь-якої життєвої безодні. Не страшно бути сиротою без батьків. Страшно бути сиротою без Бога. І сьогодні цей день, коли ми спільно з вами, дорогі дітки, дорогі опікуни, дорогі батьки, разом, спільно молимося до того, хто завжди поруч із нами, хто допомагає вам в житті щоденно, завдяки кому ви сподобались народитися на цей світ, сподобались отримати і отримувати знання, насолоджуватися цим земним життям, ходити до тієї чи іншої церкви, і найголовніше відчувати любов, тобто потребу в тому, що і ви комусь потрібні, і хтось потрібен і вам. Великою є проблема сирітства і в нашій країні, і в цілому світі. Але найбільшою проблемою є викорінити цю причину, чому діти стають сиротами. Мабуть, це саме найбільше завдання і для нас, священнослужителів, боротися з цим, доносити до свідомості кожної людини, починаючи від маленької дитини, закарбовувати в пам'яті батька і матері, що найбільше щастя, яке вони мають в житті, це дарувати свою щиру, можна сказати, найщирішу любов своїм дітям. І тому ми, дорогі дітки, як представники різних церковних конфесій, молимося не тільки сьогодні, а кожного дня і в своїх особистих молитвах, і в своїх церквах за всіх вас. Можливо, ми не знаємо поіменно всіх вас, але дивлячись ваші такі ніжні, довірливі очі, хочеться докладати максимально всіх зусиль для того, щоб всі ви були найщасливішими в світі. Ми теж несемо велику відповідальність за ту картину, яка є в нашому житті. Винні всі ми. І церква, і батьки, за те, що така велика трагедія гріха відбувається у нашому світі. Але запевняю вас, що якщо ми разом з вами будемо допомагати один одному, то колись, коли ви станете дорослими, ви будете найщасливішими людьми в світі. Тому що Бог завжди з вами. Нехай та щира молитва, яка спонукає вас до життя любові, завжди зігріває ваші душі і серця, дає вашим батькам, вашим опікунам, вашим наставникам сили, любові і завзяття для того, щоб жити і вести всіх вас за руку. Божому вам всім благословення, миру, славити, любові і мирного неба над головою. Хай Господь благословить всіх вас. До слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Тихий. Все суспільство маємо об'єднуватись для вирішення таких надзвичайно важливих соціальних проблем, які існують в нашому суспільстві. Дуже добре сказав отець Микола, що це наслідки, з якими ми всі разом і влада, і суспільство маємо боротися, щоб з кожним роком таких дітей якомога
ставало меншим суспільством. Тому що, як би не старалась міська влада, як би не старалась ті, хто взяв опіку над цими дітьми, але замінити батька і матку практично неможливо. Тому я ще раз дякую тим, хто взяв на себе відповідальність, вам, шановні батьки, святі отці, дякую всім вам. І будемо сподіватися, що далі цих дітей їм посміхнеться доля і все в них з'явиться якомога краще. До слова запрошується начальник служби у справах дітей Білоцерківської міської ради Валентина Миколаївна Кісільова. Сьогодні надзвичайний день, великий день, тому що він засвідчує нашу єдність, наші спільні думки і нашу спільну молитву заради майбутнього нашої України, оскільки діти – це не лише майбутнє своїх родин, своїх батьків, а це майбутнє нашої держави. На жаль, держава переживає не кращі часи, а разом з нею і наше благословенне місто, яке носить святу назву Біла Церква. На жаль, на сьогодні йде війна, і діти змушені покидати рідні домівки, шукаючи захисту, шукаючи підтримки і від Бога, і від людей. На жаль, в багатьох сім'ях відбувається жорстокість, насильство, і діти потерпають від цього. На жаль, багато батьків, які не усвідомлюють своєї відповідальності за долю народжених ними дітей, відмовляються від них відразу після народження, а дехто навіть до народження. Я буквально позавчора спілкувалася із жінкою, яка вагітна. І вона сказала, я тільки народжу дитину, я її кидаю. А двоє інших дітей у нас зараз знаходяться у патронатній родині. Тому багато викликів кидає нам життя. І без Бога, без молитви, без віри ми не народ, ми не люди. Я перепрошую. Тому те, що сьогодні, вже втретє, як сказала ведуча, поспіль Україна відзначає такий день, Україна спільно молиться за дітей сирі, молиться за тих, хто відкрили їм двері своєї теплої домівки і двері своїх сердець, тобто за усиновлювачів, за опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу, патронатних батьків. Це надзвичайно важливо. І я хочу сказати, що у нашому місті уже багато років поспіль дуже багато робиться для того, щоб діти почувалися захищеними. У нас у місті діє програма, яка так і називається «Назустріч дітям». З радістю хочу сказати, що на наступний рік, як ніколи раніше, міським головою, міською радою передбачено найбільших коштів для реалізації цієї програми. Ми будемо ремонтувати житло дітям-сиротам. Ми будемо забезпечувати житлом тих, як раніше у нас кожна дитина, в якої немає житла, зараз має право на проживання в гуртожитку, отримала свою власну квартиру. І це величезна заслуга. Це
Тільки у нас у місті з усієї Київської області таке відбувається. Я думаю, що ці традиції будуть продовжуватися і надалі. Кожен випускник із дітей-сиріт завжди отримає напутнє слово міського голови і підтримку при вступі до навчальних закладів. Так було завжди і так буде надалі. Я хочу звернутися до вас, діти. Нехай зіроньки, які, на жаль, з'являються на небі, Божа Матінка і сам Господь оберігають вас від лиха, оберігають вас від недобрих людей, але ви повинні пам'ятати, що віра – це уже здійснення мрій. Я закликаю вас до віри, до впевненості, і нехай береже вас Господь. Всього найкращого. О, музика, яке це справді диво! Вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І стільки щастя, радості легкої, любі, любові, світла, щастя навкруги, краси божественної, неземної. Реальність враз втрачає береги. А хвиля музики несе в тебе, гойдає, підносить загадкові світи і вабить душу, ніжно пригортає частинкою її. Стаєш і ти. І все земне уже не актуально, і лише музика в твоїй душі звучить. То лагідна, то спрагла, а то реальна, але тобою випита до дна. На сцені ансамбль церкви «Гімн Євангелія». Послухайте два музичних твори – християнський гімн «Віруєм» і музичний твір «Ти світ». Yeah.
від імені всіх прийомних батьків, опікунів та піклувальників слово надається Губатому Степану Левковичу, який створив прийомну сім'ю, тривалий час виховує дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всім доброго дня! Слава Ісусу Христу! Ми щиро вдячні, що ви зробили сьогодні для нас таку зустріч. І це приємно, воно вдохновляє нас ще більше робити цю добру справу. І я хочу сказати, що добре, що є такий час, коли Україна може молитися за дітей-сиріт. Ви знаєте, це нелегка праця. І я від імені всіх батьків, прийомних, всіх, хто працює в сфері, я хочу подякувати всім вам, що ви зробили для нас це чудову зустріч. І хотілося, знаєте, висловити те, що, знаєте, в Біблії написано: відкривай уста свої за сироту. Я там дещо пропускаю. Відкривай уста свої за сироту. Тобто за сиріт потрібно молитися. Ви знаєте, нелегка доля, я слізьми дивився те відео, і ви знаєте, воно проникає. Ви знаєте, я хотів би сказати, що чому ми повинні відкривати свої уста перед Богом, тому що в Біблії ще написано: сироті батько то Бог. І тому ми маємо звертатися. І це прекрасний час. Ви знаєте, є в народі такі три заповіді. Да? Настоящий мужчина повинен посадити дерево, збудувати будинок і народити сина. А потім мама вбирає будинку, поливає дерево і виховує сина. Да? Я хотів би додати четверту заповідь. Четверту для настоящих мужчин. Мужчина, четверта заповідь. Повинен допомогти сироті. Ви знаєте, я думаю, що це пішло по нову світ. Прекрасна робота. Вона того стоїть, вона тяжка. Тому ми вдячні, що будемо молитися, ми вдячні нашому Господу, що дає сили звершувати цю роботу. Я думаю, що всі разом з вашою допомогою, коли ви допоможете всім, хто працює в цій сфері, виховувати цих діток, і я думаю, що це буде прекрасно. Ви знаєте, цих діток мама буквально півроку вона стала зірочкою. Тому вони заслуговують від нас, усіх такої доброї уваги. Хай всіх нас Бог рясно благословить. До слова запрошується отець Валерій, голова адміністративної служби Білоцерківської єпархії, голова відділу у справах сім'ї Білоцерківської єпархії. Свято сьогодні заклик для вас. І коли сказано, що держава сприяє тому, щоб відзначити спільний день молитви за дітей-сиріт, це дуже добре, це втішно, що ініціюється якраз увага, збирається увага людей для того, щоб згадати про тих, хто бажає і чекає елементарного щастя. Тому що кожен з нас має свою віру і виховання, і віру якоїсь розкоші, забезпечення, а є і дітки, які всього цього позбавлені. І елементарна увага, і добре слово – це для них вже є щастя. І церква завжди молиться за дітей-сиріт, бо службові тексти давно були вже давно придумані. І дякувати Богу, що згадуються ті дітки, які потребують і нашої уваги, і молитви не тільки раз в рік, а завжди. Хто батько і мати, той завжди відчуває цю біль, коли дитині погано, радість, коли дитина щаслива, коли батьки щасливі, коли дітям добре. І батьки, опікуни, які взяли на себе відповідальність виховувати дітей, вони дають їм любов. А любов, вона має і двосторонню силу, вона повертається. І для дітей, які позбавлені біологічних батьків, які їх народили, вони мають батьків по духу. Вони мають і царицю Небесну Пресвяту Богородицю, яка завжди піклується і опікується ними. Я зараз би хотів запросити хор, частину хору нашого Преображенського собору, для того, щоб вони виконали вір заступниці усердно. Після чого буде звичайно.
конгресії одноголосно, що є молитва, яку дарував нам сам Господь, як нам правильно молитись. Тому зичу всім покрова Пресвятої Богородиці, благословіння батькам, які взяли на себе цей подвиг, а дітям, щоб вони завжди перебували в любові і в послусі до своїх батьків. Христос!
нас. Життя – то найскладніша гра. Самі ми створюємо світи, де живемо. І я, і ти. І тільки нам дано змінити той світ, в якому будемо жити. Тож давайте змінювати світ на краще, щоб навіть сироти, якщо вони є, не відчували себе сиротами. Все це в наших руках, в наших душах, в нашому серці, в нашому інтелекті.